бачимо, що рятувальники дістають тіло з-під завалів. Це ще одне життя, яке забрала російська, кривава російська ракетна атака. Ну ось бачите, хлопці зараз прибирають. Самі чоловік прибирає. Ось тут ми були. Отак все у нас зараз. Отакий у нас Новий рік. В одну хвилину трапився удар. Що відбулося? Все вилетіло. Все вилетіло. Вилетіли всі вікна. Вилетіли всі вікна, полетів телевізор. Просто, слава Богу, ми живі. Ми не ранені, нічого не трапилося, але вікна всі, все розбиті. Це жахливий цинічний вчинок влучання в багатоповерхівку в вихідний день. Час свята, коли зрозуміло, що люди були вдома, і тут дуже страшно і емоційно дуже важко насправді, тому що ти стоїш і чуєш, як сусіди один одному розповідають, що там чиїсь подружки, чиїсь близької людини вже немає. Це, ти не можеш це спокійно слухати, і від кількості цих історій, ну якби, ти не сприймаєш їх легше. Ми приїхали з Дійовки вшанувати пам'ять наших українців, помолитися за кожного, щоб всі вижили в такій ситуації. Я теж не знаю, що. Я скажу одне, що Росія – терористи, ужасні терористи, що вони так зробили, що вони воюють з нами проти мирних сил. Все, я більше не можу. Скільки складно вам спостерігати за таким актом? Дуже больно, серце розривається, ужасно просто. Дивитися, як спасателі борються, я не знаю, просто. Дай Бог, щоб нас всіх зберіг. І нікому такого більше не почувствує. Такої болі, як всіх зараз українців, тут разом взяти всіх, що прийшли сьогодні вшанувати пам'ять і допомогти. Моментально приїхали. Рятувальники, моментально приїхала поліція, і ми почули, як почали казати, що срочно треба виходити треба, розумієте? Ну, ми знайшли паспорта і вийшли. Взяли документи? Документи і вийшли. Тому що в цей час почалося руйнування якраз нашого під'їзду, який поряд через один під'їзд. От, тому і дуже багато було диму, дихати було практично нічим. Ми закривали чим-небудь там рукою, там тканиною, щоб трохи б дихати було. У нас від вчорашнього, від моменту трагедії не зупиняється робота ні на хвилину. Люди приходять з речами, пропонують свою допомогу. Тут розгорнуті пункти обігріву, тут також розгорнуті пункти допомоги тим людям, чиї квартири постраждали. Надається тут і фанера, і різний поліетилен для того, щоб можна було вікна закривати від негоди, тому що погода волога, погода мінус. Так само тут можна підійти, обігрітись, отримати теплі речі зимові. Це велика біда, і найбільша біда в тому, що скільки у нас загиблих. І що люди залишилися просто без квартир. У нас дуже великий будинок,
і в кожному під'їзді скільки людей, і всі залишаться зараз просто без житла. І цього простити неможливо. Це велике горе і нема слів просто, як це описати. Thank you.